Українці обирають українське. Під час повномасштабного вторгнення наша нація помітно змінила вподобання у бік українського медіаконтенту. У підтвердження цьому дослідження громадської організації «Детектор Медіа», згідно з яким майже 85% українців повністю відмовились від російського медіапродукту. І закарпатці тут не виключення. Питаємося українські. Виключили повністю. І діти вчаться на українському вже все повністю. Про російську мову навіть мови не може бути. Ну як вони нас, так сказати, топчуть і гідність, і нашу національну гідність, і історію нашу. Ми ще маємо їхній контент. Там нічого цікавого в тому контенті. Я кажу, знаю їхній контент, то там нічого цікавого. Там 70% все одно є. Ну, пропаганди і націоналізму, що велико, шовіністично, російського націоналізму, православного, войовничого. Я думаю, в Україні з ними давно-давно вже не по одному шляху. Я відчуваю і душою, і тілом українську мову, так що для мене вже чужим став російська мова. Досліджували детектор медіа індекс медіаграмотності українців у 2023 році, крім окупованих територій. За їхніми даними, український медіаконтент стали частіше споживати 50 з гаком відсотків аудиторії. Ще майже 33% заявили про незмінність своїх вподобань. Сумарно виходить високий рівень споживання контенту саме українського виробництва. Тільки українська? Тільки українська, так. З повномасштабного вторгнення нічого немає взагалі. Все, да. Ні книг, ні музики, нічого. Російського немає на увазі. Найбільше цікавляться наразі українською історією та культурою. Це 70% респондентів, і це більше на майже 40%, ніж до війни. Приємно, що серед них і чимало молоді. Океан Ельзи. Я дуже полюбляю останній час, слухаю тільки їх. Багато різної озвучки, багато цікавого, весь час розвивається, постійно виходить. Та просто на українських сайтах його кіно, там, до прикладу, та й дивимося. Читаємо все на українській. Історія дуже цікава. Всіх сучасних виконавців, Півоваров, Монатік, Онука, дуже любимо. І радіємо, що тепер його більше і набагато більше, і тільки український контент є на радіо. А щодо літератури книг, от які теми вас зараз цікавить найбільше українською? Історія України. Читаємо, купуємо книжки. Зросла зацікавленість українців контентом суспільно-політичної тематики на понад 27%. Проте у топі пошуку новин залишається військова тематика. Більш новини, так як сини в УСУ служать, тому більш новини переживаємо. А які новини військового характеру? Військового, так. Да. Новини зараз, в першу чергу, це війна. Зброя, економічний стан. Політики як такої немає. Яка політика може зараз бути? Все, що залишилося, воно поки що, я думаю, політика менше всього мене зараз цікавить. А де читаєте от українську? В інтернеті. В інтернеті. Так як я займаюся мистецтвом, в першу чергу мистецькі теми, культурні програми, мене цікавить архітектура, мене цікавить природа, довкілля. Переживаю за стан наших закарпатських гір, природи, річок. Ну, взагалі такі теми, які говорять про майбутнє, про що нас чекає, що ми передамо нашим дітям і нашим внукам. Зрозуміло, що ми вертаємося знову до тих часів, коли треба читати книги. Важливо питання виховання молоді, тому що ми в них зараз закладаємо всі фундаменти, на чому вони будуть рости. І це, якщо зараз дуже багато фейків, такої фальшивої інформації. Закарпатці також відмітили і якість українського медіаконтенту. Кажуть, над цим і надалі треба на державному рівні працювати, контролювати та вдосконалювати.